А панове, ну поставимо три крапки в цій історії. А якщо буквально фінальна репліка, от якраз відштовхуючись від того, що сказав пан Кіндратович, так от ну в американців все ж таки в будь-якому випадку не тільки кошти вивільняються, але і з'являється потреба у тому, щоб тримати свою армію в тонусі. Все ж таки 20 років армія для того, щоб вона була сильною, вона повинна воювати, і вона була в Афганістані. Сьогодні у неї немає такого полігону, а Україні потрібна допомога союзників. Тому все ж таки я розумію, що візит Зеленського до Вашингтона найближчим часом це питання не вирішить, але в нас достатньо місця, військових баз і аеродромів, про які говорив наш дозвонювач, щоб запропонувати американцям розмістити свою базу. А вони матимуть можливість підтримувати в тонусі свою армію, допомагаючи нашій незалежності. Але знову ж таки, маємо дбати в першу чергу за себе самі. І є на кому тренуватися. А для чого у нас народні депутати? Ви у нас бази, а ви нам гроші або воєнні. Ну, я це слухаю цю всю історію і так розумію, дурень думкою багатіє. Розумієте? От ми все думаємо, що нам великі гроші зваляться на голову. Я б теж хотіла забрати всі гроші в американців, всю їхню федеральну резервну систему, всі долари. Тільки за це їм нічого не віддавати. Я не хочу їм віддавати землю під бази, я не хочу їм віддавати землю взагалі. Я не хочу їх тут бачити взагалі, так як і росіян, відповідно. Я врешті-решт не хочу бачити тут те, що трапилось в Афганістані. Тому, коли ми починаємо, знаєте, тут говорите, не трапиться те, що ви коли говорите в Афганістані. Напросили допомогу, да, там не знаю, які ми там ще епітети підбирали, да, випросили, виклянчили, домовилися, да, не знаю, там висосили врешті-решту допомогу всіми силами, якими тільки могли з тих американців. Да. Ну, ви знаєте, вони їм дадуть гроші, вони їх ще надрукують, це не проблема. Зрозумійте, врешті-решт, американський долар – це дуже м'який папірець. І твердим він стає тільки тоді, коли десь відбувається війна. Коли ресурси, які витягуються із країни, в якій відбувається війна, роблять його твердою валютою. Коли наркотики і гроші, і зброя, яка продається, підкріплює його і робить твердою валютою. Тому ви бачили десь в Афганістані шикарну техніку? Ну, от, наприклад, той літак, який збив Узбекистан, це було Л-39. Це радянська техніка. Ви бачили там якісь передові наукові технології? Ви бачили, що вони в Афганістані, коли несли демократію, поставили виробництва? Я не знаю, силіконові долини зайти в кінці кінців. Так там дали, вирощують почали такі технології. Наша, правда? По старим технологіям. США там 20 років було, і все тільки маки. Афганістан – центр по производству героїни, страна номер один, золотий треугольник. Не будьте ви такими невігласами, врешті-решт українці. Якщо ви так хочете грошей, то повірте, вони вам даром їх не дадуть. Ви віддасте за це все і викашляєте останню почку. Ви віддасте в рабство своїх дітей, врешті-решт. До речі, ми тут говоримо про все. Ви там не стояли ні НАТО. Пам'ятаєте, коли ми хотіли... Де там НАТО? НАТО ні НАТО. У Верховній Раді були такі, протестували, потім підписали харківські угоди. І в підсумку Україна втратила Крим. Ні, мене не було тоді в Верховній Раді. Слава Богу, це тоді ви були в Верховній Раді. Може, ви під парламентом стояли? Дивіться, тоді, коли... Тому що ми стояли на протилежному боці. І ще раз скажу, ніхто нікого нічого не просить. І я тоді говорила ні НАТО в Збройних Силах України, розумієте? Тому що я чудово розуміла, що це буде. Ви все про союзника. Країна, яка мала третій в світі ядерний потенціал. Країна, яка така за територією, яка може бути за чисельністю відповідно населення. Ви говорите про те, що нам треба мати союзника? Треба рівного собі. Не хазяїна нам треба мати, розумієте? Союзника. Не хазяїна імперії Росії і не хазяїна колонізатора США. От і все. США вам ніколи рівним союзником не буде. Ви йому рівним не будете. От і все. Запам'ятайте це. І досить уже обговорювати цей бред. Ну, дивіться, не знаю, бред чи не бред, кому як, а очевидно, хочете відреагувати дуже коротко і анонсуємо. Діло в тому, що в чому права надіжда, ніхто даром нічого нікому не дасть, по доброте душевній, да. Но Резніков потому і говорить, ребята, Росія збирається розмістити в Криму ядерне оружие і авіацію, поэтому ПВО ставить в Україні і, соответственно, охрану і части снабження обслуживання американські в інтересах безпеки Європи. Це не нам треба, це вам треба. Поэтому, собственно, за ваш счет это и надо делать. Кто вообще уполномачивал это говорить? Скажите, я думаю, что уполномачивали. Ну, я думаю, что его надо гнать сраной метлой за его послушать. Опытный юрист, опытный дипломат, человек, он не который будет никогда говорить не от себя. Чином ваше с надеей обурення співпадає з обуренням москалів. И вот мене це дуже лякає. День добрий, починаємо. От дуже мене це лякає. А ваше з запроданцями співпадає. Клас. З якими
запродані. З якими? А вам інтересується, з ким торгувати? Ви хто грошей дав? Ні. Від кого лягати вам байдуже? Я з москалями збираюся торгувати. А ви вважаєте, що США нам кращий партнер, чи що? Безперечно. Серйозно? Не сумніваюся. А я так не вважаю. А я так не вважаю. Янкі гоу-хом, розумієте? Чи ми дам вокзал Росія? Я на 20 років. Ви розумієте, наша національна ідея відчепіться від нас. Тестами під московським посольством. Якщо можна, от я ви зараз під московським посольством. Я тоді сиділа. День добрий. Москалі гуху. От в першу чергу ви маєте говорити. Бо вони окупували українські території. Вони вбивають сьогодні наших солдатів. Як коли поворот з'ясити, московського посольства вже в Україні не було. Давайте я анонсую. Але що воно й досі стоїть на Петрофлотському проспекті, якщо ви не в курсі. Тут стоїть будівля, ви там бачили посольство? Там сидять, повірте мені, дипломати, досі. Ми не розірвали стосунки із москалями. І ви чому за це? Біда, чому ми не розірвали. Давайте не входити. Протургуйте все, тільки не розірвали. Протургуйте все, тільки не українські. Українських чиновників, винні американці. От вони вам борщ накладають. Задайте Байдена, Бурісіму, сина Байдена. Всі наглядові ради, які отримують відповідно. Розслідувати треба. Звичайно, хай розслідують. Це цього рада є, нехай розслідують.